чому вашу команду, як я сказав, називають 300 медиків спартанців? От до вас, Геннадій Володимирович. Напевно, тому, що проходять асоціації, що 300 осіб, коли вони згуртовані, цілеспрямовані, натхненні, вони можуть змінити хід історії. Mm-hmm. Я думаю, що і те, що роблять наші переговці на Сході, лікарі з усіх регіонів України, не тільки лікарі, а й ті, хто їм допомагає, ті, хто їх підтримує, дійсно змінюють хід історії, оскільки той забутий Донбас, де панувала російська пропаганда, де панували такі квазіфеодальні відносини перед всіми подіями, революції, війною, зараз повертається в Україну і повертається, зокрема, й тому завдяки теплу, професійності, відданості цих медиків. Бо лікують же не тільки тіла, а й душу. Лікують душі, лікують мозги. Ми бачимо ці вже результати наочні. Остання буквально історія на наш КПВВ, пункт, де працює лікар з Франківщини Галина Черниш. З того боку передала жінка чоловіка, якого вона лікувала, вареники, де українською було написано «українському доктору».